Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. Свинка Пепа. Ремонт дороги. На дворі гарний сонячний день. Пепа і її сім'я їдуть на дитячий майданчик. Чи всі на місцях? Так, тато свин. Тоді їдьмо. Ми їдемо на майданчик. Ми їдемо на майданчик. Пепа і Джордж люблять їздити на майданчик. Ой, чому ми зупинилися? Бо на дорозі затор. Але ж нам треба на дитячий майданчик. Джордж, не переживай. Рух уже відновлено. Стоп! Пан Бик зупинив рух. Пане Бик, у чому річ? Ми ремонтуємо дорогу. Це ж вода пробивається крізь землю. Так, ми тут для того, щоб це полагодити. Як довго це триватиме? Ну, так довго, як це буде потрібно. Каватор. Джордж любить екскаватори. Сюди, пане Носорі. Добре, бос. Пан Бик тут головний. Пане Бик, звідки взялася ця вода? Вона виходить з ушкодженої водогінної труби під землею. Як ви її полагодите? Ми викопаємо яму. Ого! Перекриємо кран. Джордж любить крани. Кран! Кран! Далі витягнемо стару трубу. І вставимо нову. Дякуємо, що показали нам свою роботу. Нема за що. Бувайте. До зустрічі. Отакої. Джордж не хоче їхати від пана Бика. Ми ж їдемо на майданчик гратися, Джордж. Ти гратимешся з екскаватором у пісочниці. А пана Бика ми побачимо по дорозі додому. Пепа і її сім'я приїхали на дитячий майданчик. Привіт усім! Привіт, Пепо! Слонення Едмунд і кролик Річард граються в пісочниці. Ходімо в пісочницю. Ходімо. Стояти. А що сталося? Ми ремонтуємо дорогу. І я тут головна. Як довго це триватиме? Так довго, як це буде потрібно. Ми риємо яму. Засипати її. Ремонт закінчено. Пепо, Джордж, пора їхати додому. Ой. Отакої. Джордж ще не хоче додому. Але по дорозі додому ми побачимо, як пан Бик ремонтує дорогу. Бувайте! Бувай, Пепо! Пепа і Джордж з нетерпінням чекають зустрічі з паном Биком. Каватор! Кран! Ми приїхали. Ой, Пана Бика нема. пан Бик усе зробив і поїхав додому. Каватор! Кран! Стояти! Ой, водогін знов поламався. Ні, Пепо. Цього разу пошкоджено електричний кабель. А як ви будете його лагодити? Ми вириємо яму. Ура! Пепа і Джордж люблять, коли пан Бик ремонтує дорогу. Всі люблять, коли пан Бик ремонтує дорогу.